Ну, тому що, як то кажуть, не Білгородом і не Курським єдиним. Татарстан сьогодні це підтверджує. Де, нагадаю, сьогодні були удари БПЛА по, імовірно, НПЗ в Нижньокам'янську і так само по заводу, який виробляє шахеди. Це вже, боже, і забула, як це місце називається. Єлабуга. Єлабуга, да, правильно, дякую тобі. Ну, а ще зараз інформація щодо теракту в Крокус-Сіті-Холі. Росіяни схопили чеченця після цього теракту, а за кілька годин цей чоловік помер у відділку поліції. Про це пишуть ЗМІ за Поребрика. Відомо, що він зранку після стрілянини 22 березня їхав на роботу. І на автобусній зупинці на нього напали люди в масках. Вже під час допиту його катували, зламали ребра, хребет, та по всьому тілу були гематоми. Коли до відділку приїхала дружина росіянина, їй сказали, що він помер, і ЗМІ пишуть, що Російської Федерації ЗМІ, що силовики намагаються замаскувати все під нещасний випадок, але поки справу, так би мовити, розслідують. Напередодні, до речі, заарештували вже 10-го фігуранта, якого підозрюють в теракті, і усі 10 пробудуть в СІЗО щонайменше до 22 травня. Ну, а перші затримання, ми пам'ятаємо, вони почалися у них за кілька годин після стрілянини. Тоді силовики катували кожного підозрюваного одразу, одному відрізали частину вуха, іншого били струмом, третього до суду доставили на лікарняні каталці. На тілі та обличчях чоловіків було видно сліди побиття. І нагадаю, що сама подія відбулася 22 березня в підмосковному Красногорську. Там стався найбільший за останні 20 років теракти, і кілька осіб відкрили вогонь по відвідувачах Крокус-Сіті-Холла, а потім підпалили будівлю. Через стрілянину загинуло 144 людини. Путін і його посіпаки звинувачують Україну в причетності до цього та вигадують нові версії теракту.